І знову в нас підрізочка. Приїхали на підрізку сходів. Сходи в нас фанера обшита, наклеєна дубова ламелька. Маємо поворотних трішки, маємо прямих трішки. Трішки інструменту. Основа в нас металевий каркас. Без підсвіточки буде, але з косоурчиком. Незвичайно, буде маленький косоурчик іти. Тут будуть їх меблі зроблені. І металевий ось такий каркас. Металевий каркас. Про каркас трішки. Каркас трішки металевий неправильно зварений. Тому що ось ця велика сходинка, а ось ці малесенькі сходинки, дві. Можна було додати ще сюди третю і зробити їх нормальними. Но ми будемо трошки розширювати їх, якщо вийде. Ось такий каркас. Зверху постелена наша підлога. Ми є виробники, фірма Шен, кому потрібно, замовляйте. Можете за індивідуальним замовленням навіть звертатися. Але все застелене, все гарненько. І сходи будуть так само гарненькими. Ось тут довочка. Так, кому потрібно, замовляйте. Ми є виробники. Ось такі сходи до. Покажу, які будуть після.